Голлівудський актор Джонні Депп, який ще 2017-го розлучився з Ембер Герд, досі продовжує з'ясовувати стосунки з колишньою. І якщо до цього Ембер звинувачувала Джонні у домашньому насильстві, то днями Джонні Депп заявив, що Ембер зраджували його з гендиректором SpaceX Ілоном Маском. При цьому, як стверджує актор, екс-благовірна почала ходити наліво через місяць після його весілля з нею. Також адвокати Деппа наголошують, що у той день, коли Ембер оприлюднила скандальне фото з побоями, які їй нібито наніс Джонні, глава компанії Tesla був у лос-анджелеському будинку Деппа і Герд разом з акторкою. Через це найвідоміший пірат вимагає від колишньої дружини 55 мільйонів за завдані йому репутаційні збитки.